Черепаха з червоного списку Європи масово гинуть у Дніпровському озері. Днями мертвих рептилій неподалік озера Курячого почали знаходити місцеві жителі. Кажуть, усе через токсичні скиди, які хтось зливає до водойми. Бо туди замість дощової води потрапляє невідома речовина з піною. Місцеві ж чиновники із цим не погоджуються. Мовляв, скидів не фіксують, а рептилії гинуть через холодну зиму. Тему продовжить Вікторія Журавель. Качки, чаплі, видри та черепахи – це далеко не весь перелік мешканців озера Курячого на Лівобережному 3. Берегом водойми щоранку прогулюються з родиною дніпрянин Сергій Данільчук. Каже, за 20 років тому тут купалися люди. Зараз гинуть рептилії. Топливні відходи були виліті в цей день, що животні вибиралися з озера на сушу, і де вони доповзали, там вони погибали. Ці кадри місцеві жителі зафільмували за кілька днів до того, як знайшли загиблих черепах. На відео труба, якою до озера має потрапляти дощова вода. Та час від часу тече інша, сумнівної якості, говорять люди. Вода з піною, піна була дуже така мильна, вона просто таким шаром піднімалася над рівнем, навіть закрила весь колектор. Ну, це явно якісь миючі средства. Було таке час, що від сливів, ну, по-другому я не могу сказать, что от другого чего-то погибало очень многое количество рыбы, всплывало наверх. И сейчас, в данный момент, повсплывали черепахи. Про те, що проблема, скоріш за все, в екологічному стані водойми, твердять і біологи, бо рептилії масово гинуть лише в Курячому. Черепахи харчуються раками та рибою, тож до їхнього організму токсини можуть потрапляти не лише з води, а й з корму. Біолог Віктор Гасо говорить, загиблі черепахи не мають жодних візуальних пошкоджень та хвороб. Будь-які там можуть бути здогадки від отруєння, дійсно, це теж можливо, від нестачі корму. Наприклад, якщо корм весь загинув. Та іншу версію мають у міському департаменті екології. Мовляв, забруднення озера тут ні до чого. Цей вид рептилій є дуже стійким до забруднення. Ми могли спостерігати, як на вихідних йде різке зниження температури, що могло призвести саме до смерті черепах. У нас не було таких заморозків, щоб вода замерзла до самого дна. Навіть якщо коркою дна покрилася водойма, все одно на дні буде плюс 4. Це для них звичайна температура, нормальна. Болотні європейські черепахи, що загинули в Курячому, занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи та червоного списку Європи. Також це єдиний вид черепах, що мешкає у водоймах України. А їхня популяція близька до критичної, бо міліють озера. Загибель черепах у Курячому може призвести до зникнення їх там взагалі. Бо наприкінці квітня, початку травня вони мали б відкладати яйця, акцентують фахівці. Це у нас самка. Самка, яка могла б відкладати там до 2 десятків яєць і до 3 разів на сезон. В озері Курячому гинуть не тільки черепахи, доповнюють місцеві. Зокрема, 2 роки тому червом до гори там спливла риба. Як виявилося, тоді Дніпроводоканал зливав до водойми каналізаційні стоки. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Натомість в екологічному департаменті міськради повідомляли, жодних скидів до Курячого не виявили. Не принесли результати й інші звернення, бідкаються люди. В результаті перевірки нічого не встановлено, не знайдено, повноважень нет, денег нет, лабораторії нам дають результати, що у нас вода вся відповідає нормі. Зараз версію, що хтось несанкціоновано зливає відходи в мережу для відводу дощової води, у міськраді не відкидають. Обов'язок щодо здійснення нагляду покладений на Державну екологічну інспекцію та її територіальні органи. Востаннє до екологічної інспекції місцеві зверталися в січні 2021 року. Відповіді не отримали й досі. Журналістський запит щодо незрозумілих скидів відправив і відкритий. В інспекції пообіцяли відповісти за місяць. А поки, говорять люди, вони бояться не лише купатися в озері, а й пити воду з власних колодязів. Бо переконані, токсичні речовини з Курячого можуть разом з ґрунтовими водами потрапити і туди. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Роман Івашинов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».